Доброго вечора. В ефірі «Подільська панорама». Про інформаційні підсумки понеділка розповім вам я, Надія Драганчук, та диктор жестової мови Оксана Фіновська. Короткий огляд головних тем – далі. Операцію на серці, яку до цього здійснювали в інституті Амосова, сьогодні провели медики області. Вимушені канікули через грип та ГРВІ в школах області продовжуються. Матір, яку підозрюють у продажі 4-річного сина, перебуває під вартою. Товариський матч Хмельницького Поділля з Вінницькою Нивою завершився поразкою хмельничан 0-3. Корекцію гіпертрофічної кардіоміопатії вперше виконали в області. Це операція на серці. До цього такі втручання проводили лише в столиці. Операція тривала 4 години і пройшла успішно, переконує головний кардіохірург області Андрій Кланца. Чоловік, якому проводили хірургічне втручання, зможе повернутися до звичайного життя за 2 місяці. Йому 56 років, він тривалий час хворіє і досить себе останніми місяцями погано почував, мав і задишку досить виражену, і загальну слабкість, але медикаментозно частково компенсувалося, з'являлося порушення ритму, і він так не дуже то активно намагався вирішити це питання. Пацієнту виконано стандартна операція з серединної стернотомії, це коли розріз знаходиться на посередині грудної клітки. Зазвичай такі пацієнти реабілітуються протягом 1 місяця. Операцію виконали в кардіохірургічному відділенні обласної лікарні. Для цього запросили фахівців Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова. Заступник директора інституту Костянтин Руденко розповів, що саме такі патології серця найчастіше призводять до раптової смерті. Хірургічні втручання хворим, яким встановили такий діагноз, показані не завжди. Але в цьому випадку чоловік був на межі життя і смерті. Гіпертрофічна кардіоміопатія – це спадкове захворювання, яке може передаватися з покоління в покоління. Воно небезпечно тим, що є причиною раптової смерті номер один в Україні і у всьому світі. Тому, якщо ми обговорюємо цю проблематику, найбільш резонансні смерті школярів на фізкультурі, спортсменів на змаганнях чи на тренуваннях, військовослужбовців на марш-бросках – це люди, які мають цю патологію, не знають про неї, вони так фатально закінчується їх життя. У Шепетівці вшанували пам'ять кіборга Ярослава Кривогубця. 25-річний боєць служив у складі 90-го батальйону, брав участь у боях за Донецький аеропорт. Загинув шепетівчанин 22 лютого 2015 року під Донецьком. Віддати шану загиблому земляку зібралися його рідні, побратими та небайдужі містяни. На пам'ятному заході в Шепетівці згадали всіх краян, які загинули під час антитерористичної операції на сході України. Після операції у київському шпиталі помер атовець-ярмолинець 40-річний Юрій Кушнір. Про це нам повідомив координатор обласного центру допомоги учасникам АТО Володимир Шрубковський. За його словами, боєць Юрій Кушнір був поранений снайпером у липні минулого року в Мар'їнці Донецької області. Півроку він боровся за своє життя у лікарні, але не вижив після хірургічного втручання. Військовий служив у 46-му окремому батальйоні спецпризначення, був телеграфістом 1-ї штурмової роти. Прощатимося з Юрієм Кушнірем завтра у рідному селі Жилинці Ярмолинецького району. Учні 157 шкіл краю відзавтра не відвідуватимуть заняття. Роботу навчальних закладів припинили через підвищення захворюваності на грип та ГРВІ, повідомив керівник Департаменту освіти та науки облдержадміністрації Олег Фасоля. Географія шкіл, що закриті на карантин, охоплює всю область. У містах Хмельницькому та Кам'янці-Подільському, а також в Чорноострівській тергромаді та Ізяславському районі зачинені усі школи. Нагадаю, станом на 17-ту годину понеділка зачинених на карантин шкіл в області було 113. З вівторка, на превеликий жаль, призупинено навчальний процес у зв'язку з обмежувальними протиепідемічними заходами у 157 навчальних закладах Хмельницької області. Фактично географія цих закладів охоплює всю територію Хмельницької області. У частині адміністративно-територіальних одиниць призупинено навчальний процес в окремих навчальних закладах, де кількість захворівших дітей перевищила епідемічний поріг. А в навчальних закладах міста Хмельницького, міста Кам'янця-Подільського, Чорноострівської об'єднаної територіальної громади та Ізяславського району в усіх навчальних закладах призупинено навчальний процес.
Але динаміка показує, що в одних закладах відновлюються навчальні заняття, а в інших, можливо, за потреби буде вводитися обмежувальні заходи. Продовжуємо випуск. Під варту взяли 32-річну жительку Білогірського району, яку підозрюють у торгівлі власною дитиною. Про це повідомила прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. Згідно з ухвалою, за ґратами жінка проведе 2 місяці або ж вийде під заставу у 352 тисячі 400 гривень. Нагадаю, 16 лютого правоохоронці затримали матір, яка за 15 тисяч гривень мала віддати свого 4-річного сина сторонній особі. Дитину надалі планували залучити до жебрацтва. Мамі хлопчика за такі дії інкримінують торгівлю людиною, вчиненою щодо малолітнього. Це особливо тяжкий злочин. Якщо вину жінки доведуть, їй загрожує до 15 років позбавлення волі. 24-річний житель Дунаєвецького району, який зі свого мобільного повідомив поліцію про закладену в кафе бомбу, не потрапить за ґрати. Районний суд своє рішення про ув'язнення чоловіка на 2 роки змінив на випробувальний термін строком 1 рік. Як повідомила референт апеляційного суду Хмельницької області Віта Франчук, на зміну рішення суддів вплинули характер та ступінь тяжкості скоєного та щире каяття обвинуваченого. На приватній автостоянці на вулиці Майборського в Хмельницькому пошкодили 5 автомобілів. Вранці власники транспортних засобів виявили порізані шини у своїх автівках та звернулися до правоохоронців. На даний час звернулися 2 громадянина. При перевірці стало відомо, що пошкоджено 5 автомобілів. Пошкодження несе собою характер – це порізали шини. Наразі подія зареєстрована в ЄО, з'ясовують всі обставини, попередньо кваліфікують як дрібне хуліганство, стаття 173. Тягне за собою або штраф, або ж громадські роботи, або виправні роботи. Друге слухання справи секретаря Хмельницької міської ради Михайла Кривака перенесли. Представник посадовця Михайло Остер заявив, що йому необхідно ознайомитись з матеріалами справи. Сам же чиновник на судове засідання не з'явився через стан здоров'я. Нагадаю, секретаря Хмельницької міської ради Михайла Кривака затримали патрульні в ніч проти 16 січня у мікрорайоні Ракове. На чиновника склали протокол за кермування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Тоді посадовець повідомив, повертався додому з ресторану та не тверезим себе не вважає. Наступне засідання суду відбудеться 26 лютого о 2-й годині дня. Правоохоронні органи не встановили, від чиїх куль загинули Людмила Шеремет та Дмитро Пагор 19 лютого 2014 року під стінами Хмельницької СБУ. За словами начальника відділу розгляду запитів на публічну інформацію Генеральної прокуратури України Наталі Тілічко, досудове розслідування у справі триває. Йдеться про перевищення службових повноважень та застосування вогнепальної зброї військовослужбовцями управління СБУ. Від січня 2017 року справою займається Департамент соціальної досліджень Генпрокуратури. Наразі слідчі допитали понад 100 осіб – очевидців цивільних, співробітників СБУ та центрального керівництва. Крім того, відбуваються повторні судово-медична та балістична експертизи, слідчі експерименти та експертиза відеозаписів. До 4-ї річниці розстрілів на Майдані у Хмельницькому вшанують пам'ять героїв Небесної Сотні. 20 лютого проведуть марш героїв. Розпочнеться він о 16-й годині. Від пам'ятника «Ангел скорботи» хода пройде вулицями Проскурівською, Подільською, Кам'янецькою на Майдан Незалежності. Там учасники маршу покладуть квіти до меморіалу загиблим. О 17-й годині біля пам'ятника героїв Небесної Сотні, що на перехресті вулиць Соборної та Героїв Майдану, відбудеться панахида за загиблими та мітинг. Таким був короткий огляд першої частини програми. Далі про таке. В обласному центрі з'явиться новий тролейбусний маршрут, який сполучатиме мікрорайон Гречани з автостанцією номер 1. У музеї історії міста Хмельницького триває виставка Геннадія Сови «Друга світова війна в мініатюрі». Відкритий чемпіонат Хмельницького з хокею шайбою «Місцевий легіон» 6-2 переміг тернопільських подолян. Новий маршрут з'явиться у транспортній мережі Хмельницького. Тролейбус номер 18 курсуватиме з мікрорайону Гречани до автостанції номер 1. За словами виконуючого обов'язки начальника управління транспорту Хмельницької міської ради Сергія Шепурева, він має розвантажити проспект Миру та вулицю Степана Бандери. За попередньою інформацією, тролейбус номер 18 вийде у перший рейс за 2 тижні. Окрім того, у міській раді внесли зміни до нової транспортної мережі.
Ми внесли зміни, основні це було відновлено рух першого тролейбусного маршруту. На сьогоднішній день він буде сполучати вулицю Проспект Мира з вулицею Шевченка. Також були внесені зміни в автобусний маршрут номер 24А. Ми змінили кінцеву зупинку, у нас була Хмельницьк-ГАЗ, змінено кінцеву зупинку на зупинку Сілістра. Автобусний маршрут 52 ми зробили сполученням через вулицю Тернопільського. А відзавтра змінить напрямок і тролейбус номер 16. Він курсуватиме до Катіону через Львівське шосе. До інших тем. У музеї історії міста Хмельницького триває виставка «Друга світова війна в мініатюрі». Її автор, хмельничанин Геннадій Сова, з дитинства цікавився військовою історією. У своїй експозиції він реконструював моделі техніки тих часів, відтворив воєнні сюжети та представив діарами мирного життя. Усі роботи виконані в пропорції 1 до 35. Тут збережені всі деталі до оригіналу у масштабі 1 до 35. Деякі він збирає самостійно, а деякі він розфарбовує і надає їм таку автентичну вигляду. Тобто спочатку він просто почав займатися з цими моделями, а потім зрозумів, що треба було б цікавіше, якщо вони будуть вміщені десь в якийсь сюжет. Зокрема, тут можна знайти і діарами, котрі присвячені і мирному життю, ну, припустимо, навіть нашого Проскурова в часи окупації. Поразкою для Хмельницького Поділля завершився футбольний матч-спарен з Вінницькою Нивою. Вдома клуб програв з рахунком 0-3. Усі голи хмельничанам забили в другому таймі. Чи на такий результат чекали в командах, розповість Ярослава Антошевська. У товариському матчі між Хмельницьким Поділлям і Вінницькою Нивою відзначився вінничанин Ігор Маляренко. Він – автор двох голів. Я завжди настроєн на голи, іщу моменти. Сьогодні так вийшло, що забив. Дуже доволен. Третій гол у матчі належить брату Ігоря Маляренка – Андрію. Він – новачок у складі вінницької команди та має всі шанси увійти до клубу, впевнений Ігор. Він легкий, швидкий, я думаю, прибавить. Для аналізу гри новачків і задля отримання нового досвіду зіграли товариський матч. У складі хмельницького клубу на поле вийшли троє потенційних гравців. Вінничани випробовували шістьох. Хороша тренувальна гра, дуже мені подобалась. І наш суперник молодці, нам доставили дуже багато клопот. І хлопці, яких ми просматриваємо, на яких розраховуємо, дуже добре себе сьогодні проявили. Дуже інформативна гра. На цій грі у нас було 6 новичків. Очередная, так сказать, партия новичков, которых мы просмотрели. Кто-то понравился, кто-то нет. Ми зараз пробуємо трішки перебудувати гру на інший лад. Якби ми зараз жертвуємо результатом, навіть хай він буде такий незадовільний, розгромний, тренер 4-0 з Нівою Тернопіль, з Нівою Вінницею. Ми будуємо, в нас є поки час, ми будемо ставити вже задачі по результату вже ближче до чемпіонату. Ігри чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги стартують в березні. Ярослава Антошевська, Володимир Паламар, новини «Поділля-Центр». Хмельницький «Легіон» зіграє за першість відкритого чемпіонату міста з хокею з шайбою. Це стало можливим завдяки перемозі команди в одній четвертій змагань. Хмельничани вдома обійшли тернопільських подолян. Як це було, бачила наша знімальна група. Гра була важлива, напружена. Гра плей-оффу – це передня, перед фіналом. Майже фінальна гра дуже важлива для нас. Будемо битися за перше-друге місце. Гравець Хмельницького «Легіону» Артем Костюк – автор трьох голів у матчі з тернопільськими подолянами. Загалом у ворота суперника хмельничани поцілили 6 разів, тернополяни шайбу в сітку направили двічі. В них був неповний склад, але, в принципі, команда доволі таки цікава. Суперники молоді, активні хлопці. Молодість, звісно, це хорошо, але все одно ми виграли. Психологічно важким назвав матч з Хмельницьким «Легіоном» тренер тернопільських подолян Леонід Шило. Усе, каже, через неповний склад своїх підопічних. Попри це, зауважує, хокеїсти показали гарну гру. Виступили трошки неудачно, програли. Нам забракло одного ігрока, він зараз участвує в міжнародному турнірі. У нас біда, що у нас з вратарем проблеми. У нас вратар попав в аварію серйозно, покалічений, цілий рік лікувався. Зараз ми орендуємо вратаря, це трохи накладно для нас. І ми
Ну нічого, попали в плей-офф, зараз будемо грати за 3-4 місце. Я думаю, що ми там покажемо клас. Хотіли більше виграти, так пояснює результат гри легіону з подолянами голова суддівської колегії Хмельницької обласної федерації хокею Сергій Мандій. Видно, десь трошки краще повезло легіону, можливо, вони були більш зібрані, а подоляни або, як кажуть, не хотіли вигравати або не змогли. Тобто в цій грі повезло тій команді, яка мала більше, як кажуть, якогось стимулу для того, щоб виграти, щоб грати за перше місце. За перше місце відкритого чемпіонату Хмельницького з хокею з шайбою місцева команда «Легіон» позмагається з галицькими «Ведмедями» з Тернополя. Гратимуть клуби до 2 перемог. Хороший суперник, грають позиційно, сильні гравці. Подивимося, будемо старатися. Ярослава Антушевська, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр. Таким побачили понеділок журналісти інформаційної служби. Дякуємо, що були разом із Поділля Центр.